Мобільні групи, що протидіють домашньому насильству. Вузькоспеціалізовані поліцейські підрозділи офіційно запрацювали в Україні з 6 листопада. На всю державу їх поки що 45, і функціонують вони у великих містах. Так у Дніпрі створили дві мобільні групи. Загалом у них зо два десятки поліцейських. Виїжджають працівники підрозділу суто на виклики, які стосуються домашнього насильства. Це знімає навантаження з інших нарядів та оптимізує роботу поліції, кажуть в обласному управлінні. Законодавчі зміни, що набули чинності торік, дозволяють поліцейським виганяти кривдника з квартири, навіть якщо він є власником приміщення. Для цього правоохоронці виписують тимчасовий заборонений припис. Порушення умов цього припису тягне за собою штраф, громадські роботи чи адміністративний арешт. Майже кожного року у нас на теренах нашої держави вчиняється не менше 100 тисяч фактів вчинення домашнього насильства. 17 вересня у тестовому режимі у нас були запущені ці мобільні групи з реагування на факти вчинення насильства в сім'ї. І наразі ми маємо вже 321 виклик обслуговано, 84 не підтвердилося, 137 адміністративних матеріалів складено, винесено 160 термінових заборонених приписів, 14 матеріалів з ознаками кримінальних правопорушень. В перспективі, як і взагалі по всій державі, планується створення у кожному місці, яке налічує понад 50 тисяч громадян, не менше однієї такої групи.